Вітаю до вашої уваги. Новини у студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. 14 випадків коронавірусу за останню добу виявили на Черкащині. Про це розповіла начальниця управління охорони здоров'я області Лариса Кошова. Загалом, з її слів, станом на сьогодні коронавірус виявили у 220 черкащан, 43 людини одужали, троє померли. Нагадаємо, перший в області випадок коронавірусу лабораторно підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав і з лікарні його виписали. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні лабораторно підтвердили 7170 випадків COVID-19, із них 504 пацієнти одужали, 187 людей померло. А за добу зафіксували 578 нових випадків. Випадки захворювання на коронавірус серед медичного персоналу та пацієнтів зафіксували сьогодні в декількох відділеннях у 3-й міській лікарні Черкас. Найбільше у неврологічному, розповів Суспільному заступник головного лікаря Віталій Григор'єв. За його словами, точну кількість інфікованих наразі визначити не вдалося. Відділення зачинене, проведеться дезінфекція, обстежаться всі люди, які були контактні. І повернуться на роботу в чисте відділення з підтвердженим результатом, що в них немає коронавірусу. Є випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. І персонала, і хворих. Хворих ми перевели в інфекційну лікарню, в ті заклади, які мають займатися цією патологією. А лікарі, слава Богу, всі безсимптомні, просто носійство і відправлені на самоізоляцію. Не лікарі, а медичний персонал. Це мова йде про медсестер, молодших, санітарочок і так далі. Тестують весь медперсонал повністю. Пацієнтів тестують тих відділень, де виявлені перші, або ті, які там температурять, хоч як найменший натяк, скажімо так, на цю інфекцію, їх тестують. Черкащина отримала 12,5 мільйона гривень на стимулюючі надбавки медикам. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я Лариса Кошова. Коли їх почнуть виплачувати, дізнавалися наші кореспонденти. Це хронічний стрес, така відповідальність. Я вже не говорю про те, що ми ризикуємо дійсно своїм здоров'ям. Олена Гладка працює медсестрою швидкої медичної допомоги у Черкасах. Їй, як і іншим працівникам, доплат не нарахували. Бригада отримує додаткову заробітну плату за годину. Якщо за годину працівник отримує 25 гривень, то він отримує за цю годину 75 і все. І в загальній кількості може за місяць отримати 150 гривень доплати, ну може 200 гривень доплати. Цей закон спирається на наказ Мінохорони здоров'я. Повинні були до закону розробити нормативно-правові документи. Мінохорони здоров'я спирається на наказ Мінсоцполітики. Це так називаємий спідовський наказ, який був у нас прийнятий, він один в один. По роботі на ВІЧ пацієнтах ми також отримуємо за одну годину, як за три оплата. Так само прирівняно цей закон, все. Тобто, в принципі, логіка тут є. Логіка тут є, кроме одного. Спочатку озвучили трохи не так. Люди на це налаштувались. Закон, про який йде мова, передбачає доплати усім медикам, які безпосередньо працюють з хворими на коронавірус. В нас фінансування, в тому числі бригад екстреної швидкої допомоги, які працюють з хворими на коронавірусну хворобу COVID-19, буде відбуватися за підвищеними розцінками, до яких входить в тому числі і підвищена заробітна плата до 300%. Є відповідні кошти, закладені в державному бюджеті на це. Але як саме ці кошти мають розподіляти на місцях, не пояснили, каже представник Черкаської обласної держадміністрації. Оце питання, як воно буде, ми і просимо утрясти нам Міністерство охорони здоров'я. Тому що якщо, я ж кажу, якщо ми беремо позмінно і так далі, то якщо за зміну, це тоді все зрозуміло. Але якщо був якийсь одиничний випадок і так далі, тут як нам бути. Люди працювали за мінімальну зарплату, люди і працюють з коронавірусними хворими за мінімальну зарплату в даний час. Тому що навіть якщо погодинно доплатять їм 200 гривень, вона не перевищить мінімальної заробітної плати. Це обурливо. У мене слів немає сказати, як поступили з медпрацівниками України. Кому скільки доплачувати, мали б вирішувати спочатку керівники лікарень в регіонах, потім надсилати ці цифри в обласні адміністрації, вважає колишній заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк.
Я би це віддавав на розсуд, насправді, медичним закладам, навіть не місцевій владі, а конкретному медичному закладу, тому що у всіх є певні моделі роботи. То якщо йдеться про велику Олександрівську лікарню міста Києва, в ній робота може організована бути одним способом. Якщо ми говоримо про, я не знаю, лікарню районну в Чернівецькій області, цей метод, який добрий для Олександрівської лікарні, може не підійти. Віктор Пономарьов, Ольга Котляр та Олег Клименко. Новини на Суспільному. Двічі на день працівники Державної служби надзвичайних ситуацій області за допомогою гучномовця повідомляють жителів Черкас про правила дотримання особистої безпеки та безпечне поводження у місцях скупчення людей під час карантину. Про це Суспільному повідомив начальник рятувального відділення Юрій Пономаренко. Шановні громадяни, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей. Оповіщення проводиться двічі на день, з 9 до 10 ранку, днем з 4 до 5 дня. Оповіщення проводиться маршрут з пожежної частини до кільця епіцентру, з епіцентру до кільця 30 років перемоги, тобто літак. Люди реагують по-різному, але я б сказав, що адекватно, тому що дивляться, звертають увагу на гучномовець, обертаються, прислуховуються. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелося виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією зараженню та поширенню коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. 5 браконьєрів виявили сьогодні під час спільного рейду працівники екологічної інспекції та поліції біля заказника Роськи, що в Канівському районі. Такі перевірки, каже начальник відділу екологічного нагляду Олександр Кужим, здійснюють щодня від початку нересту. У рейд вирушила і наша Дар'я Шевченко. Працівники екоінспекції та поліція сьогодні перевіряють берег річки Рось. Вони стежать, щоб на території заказника ніхто не виловлював рибу. Через 10 хвилин знаходять першого порушника. Зараз підемо, дивитися все по документах. Ним виявився чоловік із Києва Валентин Нікітін. Він каже, що не знав, що тут ловити рибу заборонено. Сьогодні сюди десь у 8:00, потім нічого не клювало, поїхав туди. Там нічого, повернувся сюди. От це утку поставив, пішов, зацепився і все. Велику шкоду я не завдаю такі рибалки, як я. Ні. Значить, ось. А завдають ті, хто сітками. А вони ставлять сітки під ніч, і раненько мене ще й немає. Інспектори складають на нього протокол. У вас же правила любительської спортивної рибалки ж є? Я думаю. Ну, колись було. А там прописано. Там чітко, що на цілий рік заборонено тут. Порушено, це 91 стаття, це судова стаття. Рішення суду буде виносити. Ну, мінімальний це штраф це от 153 гривень. Це порушення природно-заповідного фонду. Тут ехтіолицний заказник Роски. Для що він його зробили, щоб розмноження було риби, на нерест заходила, нереститься. Через декілька метрів на схилах берега річки Рось помітили ще одних порушників. Це чоловік та його син із села Межиріч. Оце другий раз були ми в цьому краї всього нашого. Так що. А за заказник ми не знали. Так. На них теж складають протокол, який розглянуть в суді. Така риболовля шкодить розмноженню риби, зазначив начальник відділу екологічного нагляду Олександр Кужим. Кожна рибина готова до, так сказати, розмноження. І за рахунок впливу людей цей процес нарушається. І нарушається таким чином, що зменшується кількість біоресурсів. Аби порушники були стриманими, з екоінспекцією водоймами Черкащини їздять патрульні. В основному ми працюємо спочатку нереста, це незаконне виловлення риби забороненими методами. Це сітками в основному. З сторони правопорушників реагують негативно, дуже багато давлять на жалість, що мало, нема що робити. Але в основному це люди, які, можна назвати їх рецидивістами, мабуть.
Вони постійно попадаються, постійні деякі за навіть за один сезон по 3-4 рази складаються на них адміністративні матеріали. Нерест розпочався 17 березня і триватиме до 31 травня, каже Олександр Кужим. Із початку нерестового періоду працівники Державної екологічної інспекції склали 60 протоколів. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. І на цю мить це всі новини. До зустрічі о 19:00.